Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Щоранку о 9 годині сюди приходять 27-річна лікарка-стоматолог Анастасія Нагорна та 19-річна студентка Софія Барвінська. Дівчата-волонтерки. Вони допомагають медикам. Сьогодні вони працювали в лікарні до 13-ї години. Проводимо заходи по забезпеченню дезінфекції і асептичні заходи в лікарні. Це є прибирання приміщень, різна така підготовка палат до можливого прийому хворих, повністю, щоб лікарня була готова до можливого напливу хворих. Ну, іноді це займає до півдня, іноді ми виходимо на декілька годин, залежно від того, яку нам дають роботу там старші медсестри, які нас координують. Дівчата кажуть, що про волонтерство під час карантину дізналися із соціальних мереж. Я дізналася про потребу в волонтерах ще на початку епідемії, ще коли в Тернопільській області не було жодного хворого. Я подала відомості про себе, що в мене є медична освіта. І пізніше вже зі мною зв'язалися, це буквально трохи більше, ніж тиждень тому було, і сказали, що перша лікарня потребує такої допомоги, чи можу я працювати в лікарні. Я тоді погодилася і таким чином потрапила на цю роботу. Молодіжна міська рада в своєму профілі в історії в інстаграмі викинула посилання на те, що міська рада шукає волонтерів в лікарні, на логістику, тобто на різні такі потрібні посади. От і зголосилася. В принципі, важко сидіти вдома, коли знаєш, що потрібна допомога. Волонтерки кажуть, що не бояться заразитися коронавірусом у лікарні, оскільки у медичному закладі дотримуються усіх рекомендованих заходів безпеки. Ми одягаємо спочатку свій одяг медичний, в який передягаємося вже безпосередньо в лікарні. Потім нам дають халат змінний, який ми надягаємо ще зверху на це. Маска, шапочка, рукавички. Тобто повністю ми в безпеці, і якщо ми будемо дбати про себе, то нічого страшного не станеться. З хворими в лікарні ми безпосередньо не контактуємо взагалі ніяким чином. Тобто з ними контактують тільки лікарі, які вдягають повністю весь біологічний захист, який повинен бути. От тому на рахунок того, чи можемо ми заразитись, то ми на рахунок того не переживаємо. Коли дівчата повідомили рідних, що хочуть допомагати медикам, то вони їх підтримали, каже Анастасія Нагорна. Звичайно, з побажанням максимально тримати себе в безпеці. Мама теж лікар, і вона розуміє, що такі люди потрібні. Вона вже давно змирилася з тим, що мені хочеться кудись йти і щось робити, а не сидіти на місці. Бабуся, звичайно, переживає, боїться, але вона теж розуміє, чому я це роблю і навіщо це. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.